Ми вітаємо усіх, хто чує нас, хто бачить, ми розпочинаємо новий проект. Сподіваюся, що він буде і цікавим, і корисним для вас, радіослухачі і глядачі нашого каналу. Перемогти з залежність. І ініціатором такого циклу зустрічей в ефірі Світлого радіо є людина в нашій студії сьогодні. Мамакін Максим Юрійович. Максим Юрійович, вітаємо вас. Вітаю, Вітаю. Що? Ми дуже раді насправді ініціативам, а, корисним на нашу думку, тобто які ми як Світле Радіо, як колектив, розділяємо. А що вас спонукало ну, якби, присвятити свою енергію, свій час для того, щоб в ефірі Світлого Радіо підняти цю тему, ос освітити її? І... От... Ми живемо з вами у світі, у такому суспільстві, яке. Страждає від залежностей, від наркотичної залежності, алкогольної, комп'ютерної, від порнографії тощо. І без перебільшення можу сказати, що мільйони людей в нашому суспільстві страждають від цієї залежності, і це як така ракова пухлина ем, на нашому суспільстві. І ця залежність стає більш агресивною з часом. Вона молодіє. Все більше молодих людей, як стають такими жертвами цієї залежності. Вона ця залежність молодіє і стає більш руйнівною. З'являються нові види наркотиків. І вже навіть школярі вживаються, і залежність це таке зло, що такої воно сили зло, що ніхто не може його подолати, окрім Ісуса Христа. Тільки Христос, що діє через свою церкву, може протистояти цієї біді. Цьому злу. І, і тому я думаю, що світле радіо Еммануїл – це такий ну, дуже потужний Божий інструмент для того, щоб навчити людей протистояти цьому злу, а навчити християн допомагати тим, хто. Знаходиться у залежності. А як можна дати визначення, що є залежність? Я маю на увазі, людина сама має усвідомити, що мені від цього погано. Ну, наприклад, раніше люди жили там в якомусь інформаційному вакуумі. Тобто, і, наприклад, їм там, ну, комуністична пропаганда. От в цьому от вони жили і так мисли, нічого іншого не знали. Чи можна такі речі називати залежністю? Чи все ж таки це більш так, щось хімічне таке, коли в тебе ну, саме через тіло ти щось хочеш прийняти, допінг якийсь? Um, ну, перш за все, я скажу, що залежність це рабство. Це рабство. Гріха. І, і це дуже поширене таке явище рабство, тому що усі люди грішні і усі згрішили та е, полишені слави Божої. І е, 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 в Євангелії від Івана, 8.34, Ісус каже: По правді по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх. Той раб гріха. І, і тільки Христос може звільнити з цього рабства. Кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Оце слово кожен говорить нам про те, що це універсальний принцип. Усі люди грішать. І коли людина робить гріх, вона не просто робить гріх, вона у рабстві цього гріха. Залежностями ми називаємо, коли це рабство досягає певної межі, певної кількості, певної величини, коли вона стає для людини таким. Вже очевидним злом, яке руйнує його життя, його відносини з Богом, його здоров'я, його професійні навички, його руйнує його сім'ю, руйнує все, гріх руйнує все. Угу. І залежність, коли цей гріх, коли це рабство стає привичкою, такою звичкою. І коли воно вже, е, як для нього, е, стає необхідністю, він не може без цього. Угу. Mm -hmm. е, і корінь цього явища е, в тім, що людина шукає втіху в, в цьому mm -hmm. гресі. Е, людина починає любити. Ту насолоду, який, яку приносить їй гріх, любити, е, і, і ця насолода е, для неї втіха, як втіха, в труднощах, в стресах, в якісь там е, е, крутних становищах, він шукає таку втіху, яка допомагає йому е, перемогти. Ситуацію внутрішньо. Такою втіхою повинен бути Ісус Христос. Але людина звикла втішатися гріхом і потрошки-потрошки втішаюся і втішаєсь, вона як розпробує це і влюбляється в цей гріх, і він стає більш важливим, важливим важливим для неї і так непомітно людина потрапляє у рабство, і це рабство називається залежність. Тобто є, є якісь ну, якби божественні закони і міри, тобто, мірою все нормально, там, скажімо, статеве життя з одним там, чоловіком чи з жінкою, жінкою ну, і. По... Без насильства, коли. Або, наприклад, їжа, людина залежна від їжі, і теж у неї там випрацьовуються певні гармони, коли вона їсть. Дуже важливі там для мозку і всього. Але одна річ, просто нормально харчуватися, як сказав мудрець, їсти для того, щоб жити, а не жити для того, щоб їсти. А інша це залежність, коли ти лізеш в холодильник. Ну, якби, це твій наркотик, щоб, якби. Да. Це залежить від міри. скільки... І коли і як так? Да, да, да. Коли, е, коли є міра і коли людина може контролювати цей процес, е, коли вона може використовувати його на славу Божу. Е, прославляючи Бога, то, то все гаразд. Вона в безпеці. А як тільки е, ця річ виходить з-під її контролю, коли вона сама починає контролювати людину, то людину попадає в пастку. І, і вона в залежності, і вона залежить вже. Угу. І напевно тут, ну, тут одна з тем, це така чутливість до голосу Бога або до сумління внутрішнього, чи не стає це для мене уже. Ну я говорю зараз. Якщо про голос Бога, напевно, вже про віруючих людей, які ми ж теж, якби маємо Ісус, каже: будьте тверезі і бадьорі, чувайте, тому що ми можемо непомітно для себе, особливо зараз, коли важкі часи, такі, шукати, ну, навіть не втіху і розраду, а хоча б просто заглушення якесь ну, негативних, оцих всіх переживань, емоцій, в якихось зовнішніх в допінгу в якомусь чинниках. Коли бажання стає е, е, таким сильним, е, воно е, починає царювати в серці людини, і воно починає е, вбивати його совість, е, вбивати його сумління е, і, і царювати. І це е, рабство. Яке збільшується і збільшується, і кінець його це смерть mm. в Біблії написано, що немає людини, яка б жила от, життя і не, не, ніколи не згрішила, да. але напевне, я не знаю, чи, чи доречно це буде паралель. От є таке поняття як одержимість. Тобто гріх так чи інакше він є в людині, ніхто не досконалий. Але буває уже так, таке, що людина собою просто не володіє. Тобто одна справа, там злі духи можуть навіювати якісь ну, через наші звички або виховання, або якісь хибні ідеї, можуть якби, підштовхувати до неправильних якихось реакцій, дій. Але буває так, що ти вже явно бачиш, що ого, це вже. Тобто, є якась ну, умовна межа, за якою вже людина одержимо собою не володіє, вона просто неадекватна. Так, да, одержимість це, – це, це, це ж рабство. І це природньо для усіх людей. Тому е, нам не треба дивитися на залежних людей, як на людей, якісь таких е, о, особливих, не таких, як усі. Вони такі, як усі. Просто вони пішли да, далі, ніж усі, уж ніж решт. Це, це рабство прогресувало в них більше і більше. Так, що е, стала е, е, їх основною відзнакою їх життя, ми кажемо алкоголік чи наркоман? Е. Може, може, неправильно знаєте, говорити <кій> так про людей. Я маю на увазі зараз: кажуть, не говоріть інвалід, він інвалід, е, чи там це даун, а говоріть людина, що має синдром Дауна. Імені якогось там лікаря, людина з інвалідністю або людина, що має інвалідність. Так само людина, що має залежність, людина, що має залежність, а не алкоголік. Ти алкоголік. Це називається таврування зараз. Якби. Ти наркоман. Ну так. Ну да. е, але, е, але святе письмо, письмо називає таких людей, там, наприклад, Блуднік там чи. Е, чи, чи там, це коли відзнака стає домінуючою характеристикою життя людини. Але коли в церкві хтось там, ну, наприклад, напився, чи що, то, то не треба казати алкоголік, бо це як суд, вирок ти виносиш людині. Ти кажеш, не роби цього. Оцінюй дію, а не людину. А, але коли ми кажемо про наш світ взагалі, і, і ми, нашою метою є е, е, підготовити святих до цієї е, е, війни, підготовити святих до цієї. Божої роботи, бо тільки церква може протистати цьому злу алкоголізму, наркоманії, яка йде на наше суспільство, яка вже тут. І, і тільки церква має достатньо сили та ресурсів та інструментів для того, щоб ефективно протидіяти цьому злу. Тільки церква може це зробити. І моя мета Підготувати церкву, підготувати віруючих, які стикаються з цим злом, може в своїх сім'ях, може на роботі, може, сусіди там п'ячують. Може, ви бачите таких людей на вулиці і у вас немає спокою в серці, тому що Бог кличе вас допомогти, а ви не знаєте як. Uh -huh. І мета цієї передачі навчити людей протидіяти, екіпірувати їх, дати їм інструменти, належні інструменти з Слова Божого і розуміння принципів для того, щоб вони могли допомагати цим людям. Пане Максиме, є така думка, що ну, ти маєш, щоб зрозуміти, ти маєш теж пройти такий досвід тоді, з середини, чи були ви залежним від алкоголю чи наркотиків? Е, ні, я не був залежний від алкоголю чи наркотиків, але я, як пастор церкви, займаюсь цим вже 15 років і. Керую е, реабілітаційними центрами в Макарівському районі Київської області, і через наше служіння за ці 15 років пройшло майже 5 тисяч людей. Е, ми маємо таку велику команду, яка піклується про цих залежних, які в нас. Це безкоштовна реабілітація, і їх майже там 15-20. Людей, усі вони, бувши залежні, і вони мають ну, такий досвід. Але ж я такий же грішник, як і інші. Мої залежності не, не були благодаттю Божою, не були розвинені до такого розміру, щоб я міг сказати, я був алкоголіком. Але, будучи невіручим, я курив там, чи мав е, залежність від сигарет. Це по природі, це така сама залежність, як від алкоголю, чи наркотиків, чи ще якась. І е, людина може гніватись якась. Це теж буде залежність. Але нам непривично на на називати це залежністю. Але це е, його спосіб виражати. Гріховні е, бажання якісь. Тут, напевно, два виміри. По-перше, людина має усвідомити, їй має стати незручно з чимось в своєму житті, настільки, щоб вона визнала, ого, а це мені заважає. Отже, а з іншого боку, людина може е, заперечувати це, але всі навколо можуть там дружина, мати, діти, сусіди, начальник говорити: слухай, ти залежний від цього. Тому що це впливає, ну. Ти вже не такий ефективний, як чоловік, як працівник, як громадянин і так далі через це. Бачите, тут ну, треба, щоб людина дозріла. Усякому плоду, треба визріти, повинен пройти час, тому що. Якщо ти з'їш зелене яблуко, яке не дозріле, воно не буде таким, яким має бути. І, і треба чекати, коли, люди, коли, коли гріх вже буде таким важким, що людина буде готова на все, що вгодно. Щоб позбавитись цього гріха. І, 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 це, і до цього вона має дозріти. Тому дуже важливо бути рядом і чекати, коли вона дозріє. Але можна. І з людиною якось там домовлятися, торгуватися. Це залежить від е, конкретної ситуації. Добре. І отже, який ваш меседж, послання от, до простих людей, звичайних українців, на сьогодні, от саме в розрізі, залежні люди, припустимо, є на наших обріях. Як ви сказали, це можуть бути сусіди, члени сім'ї, або, наприклад, зараз. Багато хлопців служать і вони через великі стреси проходять. От mm -hmm. і не хочеться там про негатив, але напевне, коли вони повернуться, ті, хто повернуться, от, хтось буде поранений і так далі. Тобто mm -hmm. є великий ризик, велика спокуса, якби знаходити ну, заливати все це, ці спогади, всі ці травми. Mm -hmm. Алкоголем там чи якимись іншими речовинами, і так далі. Бачите, це ця війна це дуже великий виклик до, до церкви. І коли ми з вами розмовляємо про залежності, то ще одна моя мета це підготувати церкву. До нашої перемоги на фронті, коли наші герої повернуться додому. Зараз вони герої, вони спасителі. У лапках вони дійсно проливали кров, вони дійсно заслуговують на, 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 на нагороду та похвалу за їх мужність, за те, що вони відстояли нашу країну, і усі їм оплодують. І чи будуть аплодувати, і усі, і вони герої, і вони знаходять у цьому сенс. Але вони повернуться додому, повернуться в тил. І через деякий час їх слава як, вже не, не, не буде помітна. І вони будуть шукати новий сенс життя, вони будуть шукати себе у новому суспільстві, де вони м'яко кажучи, нікому не потрібні. Ніхто не буде згадувати їх е, минулу славу. І, і вони почнуть пити, почнуть втішати себе чи шукати сенс свого життя там, у наркотиках, алкоголі, чи дещо ще. І, і тут церква має е, запропонувати їм інший смисл життя у Ісусі Христі. Дати їм інше наповнення. Багато з них, з цих героїв, вже починають е, е, зараз на фронті пити. Вони зараз мають як законне право на ці 50 грамів перед штурмом чи після штурма, е, і це закладає основу майбутньої звички. Е, я не згущаю фарби. А, ну, я просто про те, що нам треба готуватися, бо багато лю людей стануть алкоголіками саме на фронті. І вони прийдуть з цим алкоголізмом сюди, і треба буде їм допомагати. І церква має бути підготовлена до цього. Підготовлена і, і морально, і підготовлена фізично. Я маю на увазі різні реабілітаційні центри. Де люди можуть знайти таке таку свободу, я думаю, що ми можемо собі дозволити навіть трохи згустити фар... барви, тому що як є така прислів'я у римлян було волю спацем парабелом, хочеш миру готуйся до війни. Краще переб'єть. тобто краще ми будемо готуватися до гіршого і молитися, щоб так не було, щоб дійсно хлопці знайшли. Оцей стрижень в духовності, в вірі, от, в усвідомленні того, що я образ Божий, і в цій ієрархії, як сказано, що Христу голова Бог, Христос, голова чоловіку, чоловік дружині і так далі. Але будемо якби у все озброєнні. Добре, а що, ну я не знаю, що треба знати, або про що думати, або куди спрямувати свої думки, куди ви спрямовуватимете думки і увагу слухачів цих зустрічей, цих програм? Um, it... Ну, дивіться, е, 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 пару хвилин е, от богослів'я зараз. Тому що я так вважаю, що більшість наших слухачів це віруючі люди. І е, усі пам'ятають, як Ісус Христос прийшов в Назарет в синагогу і перший раз об'явив, що Він е, Христос, тобто помазаник. Що означає слово Христос? Це слово означає помазаний. В старому заповіті ми читаємо про жерців, про священників і про царів, правителів, яких спеціальним обрядом помазували спеціальною пахучою олією, і таким чином на них покладалися певні обов'язки. І народ був присутнім і визнавав цим, що віднині від це як зараз інавгурація, руку на Євангеліє кладе там новообраний президент. І там обіцяє, що він буде сумлінно виконувати свої обов'язки. Да-да-да. Але е якщо казати ще проще про це, то дивися, що Ісус каже. Це Лука, 4 глава, 16, 19 розділ. 16-19 вірш, 4 розділ, І прибув він до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов до суб, до суботня, дня суботнього, до синагоги і встав, щоб читати, і подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши він книгу, знайшов місце, де було так написано. І тут він каже, що він помазаний, як він помазаний. І він каже: На мені Дух Господній, бо Він помазав мене. Щоб добру новину звіщати в Богим, послав він мене проповідувати полоненим визволення, а не зрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Тут написано, як його помазання діє. Дивіться, на кого його помазання направлено? Це вбогі або бідні, полонені, незрячі та помучені або зневолені. Тобто він про це й казав, що здоровим лікар не потрібен, да. я на те і прийшов. А, а тепер подивиться хто, хто ці люди вбогі, полонені, сліпі та зневолені. Це залежні. Христос помазаний на те, щоб допомагати залежному. Придіть до мене струджені і обтяжені. Так, да, це, це дійсно так. І, і Христос Христос вчора, сьогодні і, і завтра той же Він не змінився. Тільки тепер ми, Його тіло, Його руки, Його ноги, Його очі, Він нами бачить, обіймає і йде. І якщо ми бажаємо служити Христу, то якщо ми бажаємо бути помазанниками, християнами, то ось шлях шлях до цих людей, бо до цих людей йде Христос. Я не я пастор 25 років вже. 15 з них я займаюся залежними. Коли я почав займатися залежними, я ніколи не думав, що я побачу таку Божу дію. Я ніде не бачив такої Божої дії, як серед залежних, як вони навертаються до Бога, як вони служать, як вони міняються, що Бог дива робить серед них, це, це прекрасний шлях. І я займаюсь досі цим, тому що не бачив нічого більш яскравої Божої дії, як ця. Я б пішов, якщо б я побачив, я б пішов туди. Mm -hmm. А я не йду. Я стою тут. І я закликаю а, кожну людину, кожного віруча, а, побачте цих людей і побачте, що Бог може робити в житті цих людей. І ви маєте пережити Бога так, так багато, так сильно, як ніколи інде. А, він помазаний для цих людей. Це... Його помазання, воно в Його імені Христос. Це по-грецьки помазаний. І тому я бажаю дати вам завдання, нашим слухачам, з декілька пунктів. Все починається з молитви. І перше, просіть Бога направити вас полюбити цих знедолених. Почніть бачити їх на вулицях, почніть бачити їх там на роботі, дещо ще. Вони виглядають дуже погано. Вони тяжкі, іноді страшно до них підійти. Але коли ви берете їх та несете, Бог несе вас. Несете в смислі в молитвах Мол... в своєму серці, да. в, в думках. Молита, да, да, да. Коли ви піклуєтесь про них, Бог піклується про вас. Коли ви починаєте слугувати їм, Бог допомагає вам. Перше молитва. Почніть молитися за цих людей, за ваші служіння, за те, щоб Бог відкрив ваші очі. Друге, е, замічайте цих людей і слухайте їх, почніть слухати, але обережно. Послухайте, мабуть, їх ніколи в житті в останній час не слухав. Усі їх пинають, нікому вони не потрібні. Вони на вулицях, як ніколи не потрібні якесь сміття. Але це може бути брилянти. Наші служителі в нашому служенні вже декілька пасторів вийшло з реабілітації. Колись вони отак, як те сміття на вулицях лежало. А зараз вони зірки в руках Бога. І ви частина цього процесу спасіння Божого. А Почніть розповідати їм Третій пункт. Почніть розповідати їм Євангелія як світло для визволення, а не як осудження. А... Четверте. А... Залучайте їх до церкви, залучайте їх до Божої сім'ї. Бо церква і Божа сім'я це найкраще оточення, де мають зростати Божі діти. А якщо з церквою проблеми, запропонуйте їм реабілітацію. Знайдіте реабілітаційний центр для нарколказалежних безкоштовний, християнський. можете через інтернет. Чи в церкві спитаєте, вам скажуть, і допомагаєте їм потрапити на реабілітацію та продовжувати молитися за них. Ніколи не давайте їм гроші, але допомагайте їм потрапити до Бога, до церкви, до реабілітації. Якщо трудно не реабілітацію, телефонуйте нам. чи... Пишіть нам, і ми допоможемо вам. Це програма Перемогти Залежність. Сьогодні ми починаємо цикл зустрічей з Максимом Юрійовичем Мамакіним. Пане Максиме, е е зворотній зв'язок е зі слухачами. Тобто, як ви бачите програму, <кхи> як вона вибудовуватиметься, і яке місце посідатиме в програмі, от враховування. Реальних запитів, якихось свідчень людей або е, питань конкретних по ситуаціях у нас є великий досвід, і ми бажаємо поділитися з вами цим досвідом, е, дати біблійні інструменти допомоги душам цих страждущих. Але я думаю, що передача буде цікавішою і більш живою, якщо ви будете писати нам. Якщо ви будете дзвонити чи присилати нам ваші відгуки, ваші свідоцтва, як Бог діє у цьому напрямку, в вашому житті? Присилати нам ваші запитання, і третину нашого часу я планую посвятити відповіді саме на ваше запитання. Ми будемо запрошувати різних гостей і будемо намагатися зробити, щоб це був більш діалог. Ніж монолог, ми дуже ем, прагнемо мати зворотній зв'язок. Дуже важливо бачити, як це працює у вашому житті. І приєднуйтесь до нас. Ми робимо спільну справу заради Господа, нашого Ісуса Христа. Дякую, пане Максима, і до нових зустрічей в циклі, нашому новому циклі програм да. Перемогти залежність. До зустрічі, дякую.